Тому, друзі, ми сьогодні вимагаємо, перше, звіту і відставки генерального прокурора. Відставка! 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 Друге, покарання всіх тих, хто сьогодні виконував злочинні накази. І головне, сьогодні має бути прийнятий закон про імпічмент. Якщо вони його не приймуть, будемо приймати замість них. Імпічмент! Імпічмент! Друзі, набираємося терпіння ще раз і ще раз. Не розходимося. Доїжджаємо, приїжджаємо. Хто звідки може? З друзями. Вже всі розходяться. У нас мирна акція, але протестна і серйозна. Слава народу України! Друзі, я є адвокатом Матео Саакашвілі, адвокатом Тамаза Шашишвілі, журналіста якого нещодавно видворили з України. Друзі, я звертаюсь до України і до всіх нас. Сьогодні ви бачили, як цементується диктатура в країні, як порушується верховенство права в країні, як не допускається на захист конституційних прав адвокати. І сьогодні нас, як адвокатів, було вранці не допущено на захист Михайла Саакашвілі. Сьогодні жодного процесуального документа нам не надали для ознайомлення, на яких підставі проводилися процесуальні та слідчі дії. Сьогодні ми бачимо, як тут засідають законодавчі терористи. Бо саме тут відбувається те, що ми називаємо законодавчим сміттям. Тому що в країні приймаються закони, які не вирішуються, які не виконуються. І тому як правник звертаюся до правників, а особливо до правоохоронців, до суддів України. Судді, не приймайте неправосудних рішень, не приймайте тих злочинних ухвал, які не вносяться в реєстр судових рішень в Україні і по яким відбуваються незаконні слідчі дії. А що там такое, не скажете? Ну, просто сидели в палатке. Я так понимаю, что...